36 мільйонерів на Закарпатті. І це ще триває деклараційна кампанія. 36 осіб вже задекларували доходи у понад мільйон гривень. Найбільше заможних краян традиційно в Ужгороді та Мукачеві. Дисциплінований в податках, все нормально. Так, декларація – це обов'язково, тим більше було, що був період, що декларації не було обов'язково подавати, але тепер, як ми знаємо, це все ввелося і обов'язково декларується, тобто наразі подається декларація за 23 рік, до 1 січня обов'язково треба було подати за 22 рік, ну і це треба зробити в обов'язковому порядку, згідно закону. Задекларовано нашими мільйонерами доходи у понад 62 мільйони гривень та визначено до сплати 4,5 мільйони гривень податку на доходи з фізичних осіб. Для порівняння, минулоріч задекларували понад мільйон гривень 94 громадянина на суму майже 260 мільйонів гривень. Нагадаємо, з 1 січня 2024 року стартувала щорічна кампанія декларування доходів, отриманих у 2023 році, з яких не було сплачено ПДФО. Це можуть бути доходи не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані підприємцями, або від осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. До прикладу, це можуть бути подарунки, спадщина, доходи від продажу рухомого, нерухомого майна, від надання майна в оренду, від надання інших послуг чи виконаних робіт. Також це можуть бути іноземні доходи або доходи, які не підлягали оподаткуванню під час виплати, але вони не звільнені від оподаткування. До прикладу, це можуть бути суми заборгованості, по яких минув строк позивної давності, це може бути нецільова благодійна допомога понад норму або додаткове благо. Податкову декларацію зобов'язані подати також фізичні особи-підприємці, окрім тих, які обрали спрощену систему оподаткування та які здійснюють незалежну професійну діяльність. При цьому поряд із підприємницьким доходом вони повинні в декларації про майновий стан і доходи зазначити всі доходи, які отримали протягом такого звітного періоду. Крім того, декларацію повинні подати іноземці, які протягом 2023 року набули статусу резидента України. Вони в декларації зазначають доходи, які отримані в Україні, та доходи з джерелом походження за кордоном. Податкове законодавство визначає і крайні терміни подання декларацій. Декларація подається у строки, які дорівнюють календарному року, подається до 1 травня 2024 року. Платники податку – резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, подають декларацію про майновий стан і доходи не пізніше 60 календарних днів, що передують даті виїзду. Фізичні особи-підприємці, які припинили свою діяльність протягом звітнього періоду, подають декларацію про майновий стан і доходи протягом 20 календарних днів у місяці, що настає за місяцем, в якому здійснено державну реєстрацію припинення фізичної особи. Форма податкової декларації про майновий стан і доходи затверджена Міністерством фінансів ще у 2015 році і доступна у електронному кабінеті платника податків. За вибором платника декларація може бути подана за податковою адресою особисто або через уповноваженого представника, може бути направлена поштою з повідомленням про вручення або скориставшись електронними засобами зв'язку, зокрема через електронний кабінет платника податків. Станом на 1 квітня 2024 року по Закарпатській області фізичними особами подано вже понад 3 тисячі декларацій про майновий стан і доходи. З них 844 декларації подали громадяни, які скористалися правом на податкову знижку. 36 громадян задекларували доходи понад мільйон гривень. Деклараційна кампанія добігає кінця, часу обмаль, проте ще трохи залишається. Саме для того, аби скористатися можливістю подати вчасну декларацію. Закарпатські податківці сподіваються на сумління та податкову дисципліну краян.